Хіба ми живемо? Ми виживаємо. Без світа, без води, без тепла. Добре місяця. У нас не світа, не води. Газ, ми взагалі забули, що це таке. В один день три прильоти. В один двір. Дом, гараж і город. Як і не було. Так і живемо. Ну, світло, яке світло? Світло у нас просто не успівають робити, тому що кожен день прильоти ужасні. Отоплення, буржуйки отримали. Зараз прийшли заявлення писати на дрова. А так, вікон давним-давно нема. Кожен второй дом повністю розрушений. Плюс пожари, тому що води теж немає, чим тушити їх. В квартирах буржуйки зараз ставлять, тому що невозможно, холодно. Питну воду або купують самі, або отримують у пункті незламності, розповідає пані Наталія. У підвалах не ховаються, адже бояться, що завалить. Сусідів поряд майже не залишилось. Кожен день на день по 10 разів. І що робите, ну, в таких ситуаціях? Тікаю. Ну, вчора ми приїхали, скільки ми приїхали. До 8 ми постояли, пішли прильоти, ми зразу, і все. А це скоро школа, прильот був. Якраз. Я ж стояв там. Якраз. Тут жисть малина. Це в той момент, коли загинула людина, да, як прильот і непоганого працівників міської ради. В Оріхові працює стихійний ринок. Тут місцеві можуть і заробити копійчину, і продати городину. Втім, навіть це непросто. Пан Микола привіз картоплю з Чернігова 2 місяці тому, але й досі не може її розпродати. Самі готую. Зі своєї худоби, вірно, я розумію? Худобою своєю. Газ купляємо, балона, хоняно. Ні газу нема, ні води, нічого нема. Вон заказуємо 1500 газ. Та й робимо потихеньку, тому що вижити треба. Ми ніде не ходимо, я ніде не ходю. Оце тут на хлібчик торгую і все. А інформацію яку? Я знаю, зв'язок дуже часто пропадає. Ніякої інформації, ні світу немає. Навіть не знаємо, як телефоном бігаємо заряджати туди в ювілейний. Їхати куди? Тут господарство. Якби не було кури, гуси ще є, ще живуть. Сусідські коти та собаки. Тож, кормити комусь треба. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.